Здоров'я бажаю, дорогий друже. Ласкаво просимо до нашого освітнього закладу. Це наш життєвий простір нової української школи. Ліцей 23, кадетський корпус імені Володимира Великого з посиленою військово-фізичною підготовкою Шевченківського району міста Києва – це єдиний в Україні освітній заклад, що на практиці реалізує принцип роздільного навчання та виховання з повною відповідністю сучасним трендам гендерної рівності. Хлопчики та підлітки навчаються в кадетських класах, носять військовий однострій, живуть за військовими статутами під керівництвом офіцерів-вихователів, поглиблено вивчають спеціальні предмети – захист України, воєнну історію, стрілецьку справу, стройову, тактичну підготовку, захист від зброї масового ураження та інші. З 8 години ранку до 20 вечора ми у ліцеї. Дівчата під час загальноосвітніх уроків та самопідготовки навчаються окремо. Вони носять горде ім'я шляхетних панянок, мають традиційний однаковий одяг для повсякденного життя та урочистих заходів, додатково вчаться шляхетним манерам. У другій половині дня вони знаходяться під наглядом досвідчених вихователів, які додатково навчають юних леді секретам домогосподарства, рукоділля, охайності та чемності. Але під час перерв, дозвілля, занять спортом, художньою самодіяльністю хлопці та дівчата спілкуються, співпрацюють, грають, разом вирішують загальношкільні питання в органах учнівського самоврядування. Саме так реалізується гармонійне поєднання роздільного навчання та принципу гендерної рівності. На сніданок, обід і вечерю дуже смачна і корисна їжа. Маємо повний пансіон з понеділка по п'ятницю. У єдиному освітньому просторі, як у традиційній українській родині, навчаються та виховуються діти молодшої, середньої та старшої школи. Наймолодші постійно мають перед собою взірець для наслідування своїх старших братів та сестер. А учні середньої та старшої школи відчувають відповідальність за молодших. Самостійно проводять з ними навчальні та виховні заходи, спортивні ігри і дозвілля. Відтак, як у здоровому суспільстві процес навчання та виховання є невимушеним, природнім та безперервним. Значною перевагою як для дітей, так і для батьків є те, що учні знаходяться в школі з раннього ранку до пізнього вечора. Зараз під час війни батьки та опікуни можуть протягом усього дня не хвилюватися за те, що роблять діти під час повітряної тривоги та вимкнення електрики. Чи встигли вони поїсти, зробити домашні завдання, відвідати гурток та спортивну секцію, погуляти на свіжому повітрі, зайнятися фізичними вправами та просто пограти. Усе відбувається тут, в рідному ліцеї, під наглядом вчителів, вихователів, керівників творчих гуртків, спортивних тренерів, дбайливих кухарів та лікарів. Хлопці з 6 по 11 клас живуть у ліцеї протягом усього тижня, з понеділка по п'ятницю. Вони ночують у затишних кубриках спального приміщення під наглядом офіцерів-вихователів, де весь побут та порядок побудовані за українськими військовими статутами. Принцип кадетського виховання – це служіння батьківщині з дитинства. Саме такі ідеали прищеплюють хлопцям досвідчені офіцери-вихователі, більшість з яких – старші офіцери запасу Збройних сил України, Національної гвардії, поліції. Наш ліцей носить горде ім'я Володимира Великого. За час існування ліцей започаткував багато гарних традицій. Посвята в кадети – одна з них. Майбутнє нашої держави – кадети столиці складають обітницю бути гідними великих предків, захисників нашої України, та отримують свої перші в житті погони. Визначна подія присвячена Дню захисника України. Головні обори одягнути!
Ми клянемося відповідально та свідомо виконувати обов'язки кадета. Клянемось! Клянемось! Ми, майбутнє української держави, урочисто клянемося бути вірними девізу кадетів. Наш девіз – життя вітчизні честь нікому! І ніколи йому не зрадимо. Клянемось! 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 За традицією, першокласники також отримують свої перші погони. Урочиста церемонія вручення погонів – це пам'ятний день для кадетів молодших класів. З визначною подією у житті молодших школярів вітають представники влади, громадськості, духовництва. Цінними, корисними, життєвими стали для нас, ліцеїстів, традиційні зустрічі з відомими особистостями, з нашими батьками, воїнами АТО, представниками мужніх професій, представниками культури, науки та мистецтва, громадськими діячами. Першим космонавтом нашої незалежної держави, героєм України Леонідом Каденюком. Головою Київської міської ради Віталієм Кличко. Героєм України Олександром Порхуном. На все життя запам'ятають кадети, як з честю отримували свої перші кадетські погони від очільників силових структур та відомств, військових підрозділів. Завжди з шаною згадуємо зустрічі з народними артистами України Володимиром Талашко, Наталією Бучинською, Богданом Бенюком, співачкою Златою Огнєвіч. Важливою в історії нашого освітнього закладу стала зустріч кадетів столиці з п'ятим президентом України. Відомий вислів говорить: «Є така професія – батьківщину захищати». Сьогодні шлях захисника нашої держави, рідної України, обирає більшість наших випускників. Заради миру в нашій рідній Україні. У ліцеї багато шляхів для творчого розвитку особистості. Нам затишно, комфортно, цікаво. До послуг здобувачів освіти в нашому ліцеї налагоджена мережа спортивних, творчих та пізнавальних гуртків. Більше 50 років існує в нашому навчальному закладі духовий оркестр, що має почесне звання «Зразковий художній колектив», а нещодавно він набув статусу народного художнього колективу. Із задоволенням діти додатково займаються англійською і польською мовами. Відвідують заходи школи юного дипломата та студії європейської журналістики. Силу, вправність та загартованість кадети і панянки здобувають у спортивних секціях – самбо, регбі, футболу. А грації, витонченості і тендітності юнаки та дівчата набувають у студії хореографії та спортивно-бальних танців. Родзинкою нашого освітнього закладу є те, що тут, у сучасних затишних класах, дбайливо обладнаних спортивних залах, репетиційних аудиторіях, танцювальних студіях та у квітучому зеленому оточенні прилеглої території, діти протягом усього дня мають можливість навчатися, відпочивати, харчуватися, займатися спортом та всебічно розвиватися. Одним словом, кадети і шляхетні панянки в нашому ліцеї живуть наповненим, бурхливим, повноцінним життям. Вони не тільки здобувають ґрунтовні знання з навчальної програми, а й виховуються справжніми патріотами, яскравими особистостями, готовими до будь-яких викликів та відкритими світу. Ми завжди чекаємо нових членів нашої дружньої родини ліцею 23 «Кадетський корпус» імені Володимира Великого.